Далі у випуску прохання про допомогу. Діагноз ДЦП 12-річному Михайлові Науменку лікарі встановили при народженні. Хлопець пройшов 7 курсів реабілітації, але нині його стан погіршився. Тож тепер дитина потребує коштів на ще один курс лікування. Медики кажуть, шанс ходити у Михайла є. Він вишиває, малює, вирізає аплікації та займається спортом. Втім, найбільше 12-річному Михайликові подобається складати конструктор. Усе це він може робити лише з допомогою мами. Потихоньку, да. Подіймай ноги. Через ДЦП раніше хлопець не міг ані ходити, ані самостійно одягатись. Та після курсів реабілітації його стан суттєво покращився. Моторика частково відновилась. А щоб результат закріпився, тренуватися треба постійно, тож Михайлик робить це вдома. Але останнім часом тренування довелося відкласти через хворобу мами, і хлопчикові погіршало. Стало ухудшатися зі здоров'ям у сина, тому що я лежала в лікарні довгий термін, більше 3 місяців. Мені оперували ногу, у мене ревматоїдний поліартрит. Ми хочемо його повезти в міжнародну клініку відновленого лікування. Ми вже 4 рази ми записувалися на лікування, і ми завжди відмовлялись у нехватки коштів. Тому що коли я була здорова, я могла працювати і відкладати кошти. Лікарі кажуть, реабілітацію хлопець має проходити 2 рази на рік. Чергова програма з відновлення, за прогнозами медиків, може покращити ходу дитини. Дитина в ближайший термін потребує відновного лікування в клініці в місті Трускавці. Там би провелися йому потрібні ЛФК, масажі, іпотерапія, також на спеціальних тренажерах реабілітація. Як таких 100% гарантій навряд чи вони можуть дати, але надія є на те, що дитина відновить частково хоча б ходу свою. Понад усе, Михайлик хоче ходити до школи разом із однолітками. Я хочу дуже ходити, але коштів у мами немає. Бігаю на біговій. Нанімаю. Болять дуже ножки, не можу й встати. Ходити тяжко. На черговий курс лікування в спеціалізованій клініці потрібно 50 тисяч гривень. Самостійно ці гроші сім'я зібрати не в змозі. Втім, мама Михайлика переконана, світ не без добрих людей. І згодом її син таки зможе повноцінно стати на ноги. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Якщо ви маєте змогу допомогти Михайлові Науменку, кошти можна переказати за реквізитами, які зараз бачите на екрані, і також ви знайдете їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.